У столиці презентували перший український дитячий фільм фентезі «Тільки дивом». До кінця грудня стрічку покажуть і в інших містах країни. Її вже бачила Ірина Розова. Зимова казка фентезі з гарячим серцем. Літаючі істоти, кораблі, вигадане гірське містечко – усе це в українському дитячому фільмі «Тільки диво». А ще тут любов, дружба і, звісно ж, щасливий фінал. Мені пустуватиме дедалі гірше. Залишилось нітри. Роботу над фільмом почали ще 2 роки тому. Мені завжди здавалося, що в Україні не вистачає добрих історій, тому що занадто агресивне суспільство, занадто агресивне життя, а діти все в себе, діти все це з усім цим стикаються, і нам дуже потрібні добрі історії. Мені хотілося, щоб був такий фільм, в якому є добро, милосердя, любов, любов до батьків, любов до родини. Це дуже важливо. Виникла ідея зробити таку добру, красиву історію. Обійшлося національне кіно у понад 60 мільйонів гривень, 44 з яких виділила держава. Спеціально для зйомок фільму Буковелі побудували кілька локацій і навіть створили штучне озеро Ковзанку. Знімали й за кордоном, у Франції на Монблані. Користувались лише найсучаснішою технікою. В цьому фільмі ми використали саму сучасну техніку, яка існує в Україні і за кордоном. У нас були цифрові камери, у нас були телевізійні крани, хороше світло і, ну, це перший раз, коли в жанрі некомерційного дитячого фільму, ну, був створений такий проект. Ми, ну, дуже багато робили для постпродакшену. Ну, якби там були каскадери, були. Ну, і все це про мінус 21. На знімальному майданчику зібрали й відомих українських акторів, і дебютантів. Роль казкового Святого Миколая зіграв режисер Олександр Дірдовський. Це перше дитяче кіно все ж таки в історії незалежної України. Воно таке яскраве, це містечко таке чарівне. Ну, а головне, що класно грають діти. Ми граємо, як граємо, там хтось професійний, хто не професійний. Але діти грали перший раз в житті. І ви побачите, там немає, як говорять, ні однієї блохи. Супер просто. Прем'єра відбулася на День Святого Миколая. У фільмі саме напередодні цього свята головний герой, небагатий сміливий юнак Северин, вирушає на пошуки лікаря для свого батька. Для цього у юнака є лише 3 дні. Але що врятує життя батьку, лікар, любов чи Святий Миколай, глядач дізнається у кінці фільму. Ірина Розова, Сергій Єрьомінко. Подробиці телеканал «Інтер».